ведеться про три дорожні знаки з відділу. Ні, то це до проєкту рішення. Це до проєкту рішення. А до порядку денного. До порядку денного немає, що я прошу голосувати порядок денного за основу в цілому. За, проти, утримуюся, дякую, рішення прийнято. Перше питання про облік, стан збереження та використання комунального майна, який на праві власності належить територіальній громаді Чернівців. Є доповнення, прошу проєкт рішення за основу. Хто за, проти, утримуюся, дякую, рішення прийнято. Будь ласка, Сергій. Шановні присутні, надаю на ваш розсуд інформацію, надіюся, що з нею ознайомилися, але хотів би акцентувати декілька моментів. Згідно чинного законодавства, до матеріальних засад комунальної власності належать земельні ділянки, житловий фонд та нежитлові приміщення, об'єкти комунального господарства, освіти, охорони здоров'я, культури, фізкультури і спорту і транспорту, побутового обслуговування, громадського харчування тощо. Станом на 1 січня 2015 року первісна вартість комунального майна склала 7,2 мільярда гривень. Порівняно з 97-м роком, звичайно, за рахунок індексації, 6,2 мільярда гривень приросту або більше ніж 7 разів. За останні три роки зміна вартості майна комунальної власності відбулася за рахунок придбання, обладнання, інтер'єру, комп'ютерної техніки, транспортних засобів та іншого майна на суму 230 мільйонів гривень, проведення індексації, реконструкції житлового фонду на 543 мільйони гривень, зарахування на баланс об'єктів нерухомого майна 5,2 мільйона гривень, списання майна шляхом ліквідації 58,6 мільйона гривень, шляхом продажу 0,3 мільйона гривень, зняття з передачі з балансу житлових споруд на суму 668,5 мільйонів гривень. Основні завдання, прошу слайд перший поставити. Основні завдання обліку збереження і використання комунального майна. Удосконалення обліку комунального майна на підприємствах, установах, організаціях міської комунальної власності та приведення його у відповідність до вимог чинного законодавства. Здійснення контролю за збереженням майна, що є власністю територіальної громади, забезпечення контролю за ефективністю використання комунального майна. Наступний слайд, другий. Він показує динаміку росту. Якщо ви бачите, останні два стовпчики показуються, що в 2013-2014 році при збереженні загальної вартості майна, ну, первісної, 7,19 мільярда гривень, у нас відбувається зміна залишкової суми зносу. Тобто сума зносу росте, а залишкова вартість, вона відповідно на 100 мільйонів зменшилася. Вартість комунального на слідуючий ставить, будь ласка. Значить, я вже вам надавав, що на 1 січня 2015 року загальна вартість майна і рахується 8647 об'єктів нерухомого майна загальної первісної вартості 6,7 мільярда гривень, що становить 93,4% від загальної вартості майна. Первісна вартість майна вам надана у цифрах. Наступний слайд, будь ласка. Облік житлового фонду. Найбільшу побутову вагу, це майже 73%, серед галузі міської комунальної власності займає майно житлового господарства. Вартість його складає 5 мільярдів 235,4 мільйона гривень. На обліку знаходиться 2727 житлових будинків і 580 нежитлових приміщень. В розрізі районних рад на графіку показано побутова вага. Прошу наступний слайд. Значить, з майно державного комунального підприємства «Чернівціводоканал», яке забезпечує водопостачання і очистку стічних вод, займає 30% від загальної вартості майна галузі комунального господарства. На балансі та обслуговуванні цього підприємства знаходиться 9 водопровідних та 12 каналізаційних насосних станцій та мережі загальною довжиною 711,3 км, в тому числі водопровідних 419 км і каналізаційних 292 км. Зношеність нерухомого майна в основному мережі цього підприємства складає 64,8%, рухомого майна 78,8%, машини та обладнання 74%, транспортні засоби 80%. Прошу наступний слайд. Очисні споруди в селі Могила. У 2014 році власними... Ярослав, це у нас багато майна. Значить, тоді я коротко, просто я хотів акцентувати в основні моменти. Значить, показано очисні споруди. Значить, у 2014 році виконано власними силами 2 км 860 метрів водопровідних мереж, 407 метрів каналізаційних мереж. Це щоб не говорили, що не розвивається підприємство, навіть у скрутний час. Що стосується показників його потужності, то у середньому населенню міста середньодобово подається 61 тисяча кубічних метрів і 48 тисяч очищається. Поміж шепу.
Да. Значить, по МІШЕПу, ви бачите стан на фотографії цього майна. Значить, первісна вартість суми фондів 214 мільйонів, зношені 42%, питома вага 35% загальної вартості комунальної галузі. Ну, показники, що знаходяться на балансі, не буду озвучувати. Прошу наступний слайд. Чернівці теплокомуненерго. Також важливе підприємство у місті. Станом на 1 січня 2015 року первісна вартість майна складала 138 мільйонів гривень, зросла з моменту прийняття у власність на 102 мільйони гривень, це майже 4 рази. Бачите фотографії модернізованих котелень. Тролейбусне управління. Первісна вартість майна складає 73 мільйони гривень, середній відсоток зносу складає 55,8%. На жаль, транспортні засоби мають 92%, фактично зношеність повна. Щоденно на лінію виходить 80 тролейбусів, з них 3 службових. Прошу далі. Міжнародний аеропорт Чернівці. Значить, станом на 1 січня 2015 року вартість майна складає 40,3 мільйона і збільшилася з моменту прийняття в комунальну власність майже в 6 разів. Прошу далі. До речі, я хочу проінформувати, вчора мені вже дали сертифікат, виданий Державіаслужбою, наш аеропорт отримав сертифікат новий, він придатний до прийому літаків, статус має міжнародного класу, всі роботи, які ми виконали, вони виконані нормально, тобто до 2018 року аеропорт має сертифікат. Тепер питання, як його загрузити роботою і утримати на полі. Будь ласка, далі. Значить, на базі комунального майна життєдіяльності міста інші підприємства є, такі як ТРЕ «Зелене господарство» професійних робіт, Чернівці спецкомутранс, Міст світло, МБТІ, реклама. Ну, на слайдах ви бачите. Значить, освітня галузь. Для надання освітньої послуги. Сергій Михайлович, а що по світлосигналі? Закінчення введення в експлуатацію? Ну, там зараз ми переоформлення договорів. І та фірма, яка виконувала роботу «Авіатехсервіс», вони реквізити змінюють, щоб заплатити кошти, і вони приїжджають, далі будуть робити. Там у нас передбачені 135 тисяч гривень. Цей переговорний процес під вашу відповідальність, щоб не вийшло, що ми заплатимо всі гроші і потім... Ні. Будь ласка. Значить, по освіті. Значить, первісна вартість майна освітянської галузі 566,9 мільйонів. Значить, по контрольній вазі ця галузь займає третє місце після житлового та комунального господарства. Стан об'єктів в цілому задовільний. Значить, вартість майна збільшилася на 3,6 мільйона гривень за рахунок реконструкції, модернізації в основному. Хотів би відмітити, що керівництво управління освіти зважено виходить до використання вільних приміщень. Значить, всього у нас в оренду здається 121 об'єкт загальною площею 7,2 тисячі квадратних метрів. На фотографіях у вас приміщення двох будівель. Але, значить, є у нас деякі питання болючі. Значить, ми маємо будівлі, які перебувають в оперативному управлінні міського управління освіти, знаходяться в незадовільному технічному стані, потребують проведення реконструкції за адресами. Учительська 1 – це кінотеатр Буковина Садгора. Теж питання, чому кінотеатр знаходиться в освіті, а не в культурі. Практично з того часу він не використовується, велика площа практично не використовується. Значить, середній і нижній слайд – це фотографії приміщення Вереснева 10. Вереснева 10 – це колишнє приміщення музичної школи, де у якій я коли вчився. Значить, ми його відвідували, дивилися, там дуже жахливий стан. Всередині тільки знаходиться там гурток, скажімо так, керівник гуртка авіамоделювання, він збирає там літачок дерев'яний. Була пропозиція від департаменту економіки про те, що 22% території, ще в глибині території знаходяться дві будівлі невеликої площі, розробити як інвестиційний проєкт для того, щоб цю площу, що ці будівлі займають, ну, в незадовільному стані. Така умова інвестиційного проєкту, значить, забудовник використовує для будівництва житлового приміщення чи будь-якого іншого, ну, бажано житлового в цьому місці. Але цю площу, крім ті відсотки, що повинен дати, він повинен віддати, але вже в новому вигляді, скажімо, місту. Ну, наше
скажімо, наміри вони розбилися у відповідь відділу інвестицій міжнародних зв'язків про те, що вони не бачать можливості проведення такого інвестиційного конкурсу. Я все ж таки би наполягав розглянути питання і подумати, тому що знайти кошти на ремонт і взагалі доречність капітального ремонту цієї будівлі, вона є, на мій погляд, поверхнево, звичайно, сумнівно. Пропозиція від управління освіти. Просто дуже багато подій там часу. Вона в Ресна Одесі приїжджала до світу, вона є коротко на списку для долучення Один з тих об'єктів, які вони повинні вибрати. За управління освіти. Я думаю, що не так багато таких об'єктів, які ми шукаємо. Тому що інакше інвестиційний конкурс, там дуже багато питань щодо власності, обґрунтування для інвестора, зацікавленості, вкладення таких коштів при дуже віддаленій перспективі. Зрозуміло, там була позиція, не знаю, наскільки вона узгоджена, по кінотеатру Буковина, щоб переобладнати його на спортивний комплекс, спортивний зал. Тому розгляньте цю можливість. Зміщення кінотеатрів охороняється законом профіль використання. Ну, тут так там ніколи не буде кінотеатру. Значить, будемо робити спортзал чи кінотеатр. Мені заключення проєктного інституту, що будівля в Олені Мустані, особливо, так. Та ж переробляли. А там будинку творчості, він не на балансі освіти, там вже було рішення, його передали, по-моєму, будинку творчості. І не було. Кінотеатр на балансі освіти. І там зробили, по-моєму, трохи ремонт щось зробили, кришу міняли. Опалення, так? Опалення зробили. Там робили тільки ремонт дахів. Робили його десь років 6-7 назад. От, сьогоднішній день, тому що ми не розумію, що ми виїжджали разом чи гору. На сьогоднішній день по великому рахунку задалося на питання його монтажу, будемо говорити відверто. І планувалося, якщо ви пам'ятаєте, ми замовили розмову, що можливо там побувати новий будинок творчості повинні. Ми виїжджали туди, в департамент, не виходить з цього нічого, тому що з одного боку він охороняється законом, з другого боку він не дозволить йому стати. Тому що треба робити. І якщо ви дозволите, то взагалі ще скажу свою по обласній ретесі, тому що я до вас підходить. Шановні люди, шановні члени виконавчого комітету, в будь-якому випадку приміщення щось треба робити. Тому що в такому стані, в якому вона є, вона через 3-4 роки просто здавалася сама по собі. Це було, там дійсно була музична школа, і там вона була на світі, ми думаєте, років 6 назад чи 7 років забрали. І фактично цей період часу, ми просто часу стоїть і тихенько вже. Будь ласка, значить, охорона здоров'я. Первинність на вартість майна 227 мільйонів гривень, знос біля 50%. Будь ласка, слайд наступний. Охорона здоров'я. Значить, за три попередні роки лікувальним закладом придбано медичне обладнання на 17 майже з половиною мільйонів гривень. Є новий корпус дитячої клінічної лікарні по вулиці Буковинській. І напівпідвальне приміщення старого корпусу, подивитися нижні слайди, які потребують гідроізоляції і ремонту. Тому проведення внутрішніх ремонтних робіт без гідроізоляції, воно просто недоцільно і витрачає зайві кошти. Також ви бачите наступний слайд, значить, напівпідвальне приміщення харчоблоку комунальної лікарні на вулиці Буковинській, 4. Значить, дійсно необхідно гідроізоляція, тому що промикають стіни наскрізь. Наступний слайд. Значить, не менш в скрутному становищі знаходиться приміщення дитячої стоматологічної поліклініки Федьковича, 42. Ви знаєте, що це вулиця з будинками, які відносять до історичної забудови. Ну, нам треба якимось чином це приміщення спасати, рятувати. Тому що його стан жахливий, просто зовні. Прошу наступний слайд. Майно установ культури. Значить, 125,5 мільйонів гривень, зношення з будівель 37%. Рухомого майна 72%, вроді би здавалося кращі показники, як по інших галузям, але значить, проблемні питання, реставраційні роботи приміщень Центрального парку культури, завершення будівництва центру дозвілля дітей та юнацтва парку імені Юрія Федьковича, значить, там недобудова стоїть і, в принципі, вона вже накрита все повністю.
варто було б її завершити вже в цьому році. Проведення капітальних ремонтів, фасаду музичної школи номер 4 і питання клубу мікрорайону Рогізна. Або його будувати знову, якби що. Да. Так, прошу, наступний слайд. Майно установ культури. Значить, мікрорайон Рогізна, то, що ви бачите, новоз'єднання 1. Аварійний стан, його потрібно зносити. Прошу наступний слайд. Значить, тут би я просив чуть більш детально зупинитися. Значить, на житлова будівля загальної площі 261 квадратний метр, вулиця Івана Підкови, 4. Значить, ви на слайді бачите спереді, це приміщення не наше, це приміщення Укртелекому. Воно було добудовано в свій час. Зараз воно, значить, доповідаю вам, що вчора ми зустрічалися з керівником Укртелекому по приміщеннях. Питання в тому, що приблизно десь через півтора-два тижні буде прийнято рішення, чи це приміщення буде у списку Укртелекома, які можна відчужувати, ну що з ними робити. Поки що вирішується технічне питання. Значить, що виходить в нас? Балансоутримувач у будівлі до березня 2010 року був 15 жреб. Після розірвання договору оренди нежитлових приміщень з орендарем, це ВАТ Укртелеком, з 1 січня 2010 року було передано, ну, з 30 грудня 2009 року було передано на баланс Львівської районної ради для створення інформаційно-консультативного центру для інвалідів та людей похилого віку. Тобто це вже, враховуючи сьогоднішнє, це приміщення, те, що є ззаді, знаходиться, 261. Це приміщення нашої власності, точно? Синє приміщення, це і добудова, це Укртелеком, а ззаді? Двоповерхове приміщення. Двоповерхова добудова наша, а ця... Наша – це основна. А це добудова була Укртелеком. Коли ми наше приміщення здали їм в оренду, ми спершу зробили прийомний офіс, розумієте? І що виходить? Це приміщення, я в ньому був, в цьому приміщенні. Там є дві зали, на першому, на другому поверсі, десь під 60 квадратних метрів. Є, ну, стан приміщення не самий гірший з того, що я бачу. Так от, з 1 січня, прошу. Справа в тому, що ви кажете, що не найгірше. Буквально на тому тижні ми там були з головою районної ради, там воно просто знищене. Це приміщення може бути перекладене під дозвільний центр для обслуговування садвірчан і мешканців цих сіл, яких виявили бажання жити в громаді сіл через наше місто. Олександр Іванович, я про друге говорю. Я розумію, про що ми його можемо використати, я підтримую це, але 1 січня 2010 року воно мало бути створено, то інформаційно-консультативний центр для інвалідів та людей похилого віку, щось інше, воно не використовувалося ніяк. І ми порахували, що середні втрати по мінімальній ставці від нездання цього приміщення в оренду, тому що якщо не використовується нами, то ми мали би здати. Вони за цей проміжок часу склали приблизно 215 тисяч. Стоїть питання, що якщо ми у Садгорі маємо проблеми з розміщенням різних заходів комунального, скажімо, майна, для того, щоб там гуртки і так далі, чому це приміщення не пристосовувалось під якісь цілі? Ми шукаємо щось, ми бачили стан вересневого 1, який набагато в жахливішому стані, ніж по вулиці Івана Підкови, 4. Тому основні завдання у подальшій роботі. Прошу на наступний слайд. Значить, виконавчим органом міської... Стоп, давайте розберемо. Що з телекомом? Що з цим приміщенням? Ми чітко визначаємо, що в центрі Садгори потрібний дозвільний центр, центр надання адміністративних послуг, представництво всіх органів влади, там, можливо, після його створення і пенсійний туди, там буде розміщена якась філія і все решта. Що з Укртелеком? Яке ваше бачення? Ми можемо з ними говорити про якусь міну чи про викуп? Значить, Олексій Павлович, доповідаю вам. Вчора попередня розмова велася про міну, викуп, які варіанти. Після 18 числа, а близько десь 21-22 числа, буде вже відповідь у Чернівцях, які рішення прийнято на рівні київському, Укртелекому.
Значить, вони мають затверджувати перелік приміщень, які вони будуть вважати недоцільними для тримання на балансі. Або їх треба міняти, віддавати, продавати і так далі. Значить, питання, після того, як це питання буде, інформація надійде, значить, ми будемо розглядати питання, звичайно, за вашим погодженням і дозволом, про те, що або ми це приміщення, вони оціняють, ми бачимо, що буде прийнятна ціна, ми його беремо собі в рахунок орендних платежів по тих об'єктах, які орендуються Укртелекомом чи іншим способом. Або ми запропонуємо інше приміщення, рівноцінне по площі для міни, але це все можна буде розглядати чуть пізніше. Так само, як ми розглядали питання по Героїв Майдану 7 з тим майном, яке знаходиться. Також, ну, щоб зарахувати в рахунок орендної плати чи іншим способом. Це питання обговорюється у комплексі. Відповідь я вам можу дати десь після 24 числа. Добре. Це питання на контролі. Руслан Іванович, зрештою, якщо мати стратегічне бачення використання цього об'єкту загалом, можливо зробити спробу вплинути на рішення, яке прийметься в Києві 22 числа? Так, да, вони комерційна структура, вони можуть зразу прийняти рішення на приватизацію шляхом там, доручити якісь ріелторські контори реалізувати майно Укртелекома, і ті будуть реалізовувати, ніхто не буде. Може вже на упередження листа написати, щоб проявити зацікавлення, що міська влада якби цікава. Добре? Добре. Любов'язково запишемося. Підготуємо сьогодні листа. Значить, підсумовуючи вище сказане по матеріалах доповіді, основні завдання в подальшій роботі, які ми бачимо, значить, виконавчому органу міської ради, підприємствам, установам, організаціям, балансоутримувачу комунального майна, значить, упорядкувати бухгалтерський облік актів земельного користування та вартості земельних ділянок відповідно до діючого законодавства. Наступне. Провести інвентаризацію об'єктів нерухомого майна щодо наявності інвентарної справи, технічного стану, цільового використання. Наступне. З метою ефективного використання бюджетних коштів, реконструкцію, капітальний ремонт будівель міської комунальної власності здійснюється після проведення обґрунтованого їх енергоаудиту. Наступне. Сприяти орендарям у створенні необхідних умов господарювання, спрямовувати співпрацю з ними на зміцнення матеріальної бази балансоутримувачу, залучення додаткових коштів на їх розвиток та утримання. Наступне. Виявляти вільні приміщення, які не використовуються балансоутримувачем протягом одного кварталу, повідомляти департамент економіки щодо передачі їх в оренду і не допускати випадків самовільної їх передачі, тобто використання, ну, скрита оренда, так звана. От коротко, презентаційні матеріали. Проєкт рішення вам розданий. Прошу доповнити зауваження. Пропозиції. Будь ласка, хочу. Скажіть, будь ласка, чи ведеться у департаменті економіки аналіз, наприклад, бо щороку якась частка майна відчужується в місті, я так розумію, і ми поповнюємо бюджет. Чи ведеться аналіз, наприклад, за останні 5 років чи 10, скільки вже відсотків майна міського відчужено, і наскільки ще вистачить нам цього майна на десятиліття, там, на століття чи так далі, щоб ми розуміли, де ми, на чому ми стоїмо. Що стосується приватизації? Приватизація здійснюється згідно з затвердженим переліком на кожний рік сесії міської ради, переліку об'єктів, які підлягають приватизації в цьому році, і також надається звіт по приватизації за попередній рік. Що стосується зведеного аналізу по роках, допустимо, якщо згадати якийсь термін там за останні 5 років, тенденцію скорочення. Загальна вартість майна, ви чули цифру, 7,2 мільярда гривень. Тобто, якщо брати, що ми на цей рік запланували мільйон приватизації, то надовго хватить майна. Але це не пояснення. Більш детальний аналіз, якщо вам цікаво, ми підготуємо по приватизації на домову. Якщо нема більше запитань, колеги, прошу проєкт рішення доповнити в цілому. Хто за, проти, утримався. Дякую. Дякую. Прийнято. Проєкт рішення наступний про передачу та списання основних засобів. Будь ласка, Ярослав Дмитрович. Білий Валентин Леонідович. Ярослав Дмитрович, так, будь ласка. Є доповнення? Шановні колеги, доповнення є? Роздано? Є пропозиція, якщо немає зауважень, заперечень. Є доповнення, так. Да. Ну, там я би хотів подоповнення, Олексій Павлович. Значить, МІШЕП ще не надав листа на згоду прийняття знаків. Питання в тому, що вартість, для того, щоб її встановити, необхідно ще буде затратити деякі кошти. Знаки виготовлялися досить довго. Це на балансі, скажімо так, було відділу туризму. От просто ставлю. Що це за знак? Це ЮНЕСКО.
Інформаційні таблички. Вони зараз на складі МІШЕПу знаходяться, але МІШЕП повинен ще потратити. Так ми приймаємо рішення по ним чи не приймаємо? Якщо ми рішення не приймаємо, то наступне рішення я передаю виконкому з департаменту, так як не моє, і виконком нехай виносить вже далі рішення. Кажу чесно. Це спаще. Я думаю, що приймаємо. Прошу проєкт рішення з доповненням в цілому. Хто за, проти, утримався, дякую. Рішення прийнято. Наступне – надання згоди орендарю на здійснення невід'ємних поліпшень об'єктів оренди за рахунок власних коштів. Проєкт рішення номер 3 про надання згоди орендарю на здійснення невід'ємних поліпшень об'єктів оренди за рахунок власних коштів і з врахуванням понесених затрат при цьому в рахунок орендарної плати. Власне, що воно таке? Ну, ми були на об'єкті. Об'єкт вже був здавався в оренду і відмовився від нього в такому стані. Об'єкт вже десь біля 2 років просто не передбачений, не було заяв, неодноразово затоплювало це приміщення. Так скажіть мені, будь ласка, по цьому, по нашому положенню, по якому ми наступне. Це вже за рахунок оренди, так? Так. Так що добре, немає. У мене просто питання, не до кінця. Всі ці перелічені заходи є по визначенню невід'ємних? Так. Відповідає термін по робіт, які на сесії минулого року розпроблювали. Ну, я скажу так, невід'ємний, попередній орендар пробував штукатурити стіни, ми прийшли, та штукатурка вже пліснява, біла, Прошу голосувати, колеги. Хто проєкт рішення? Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Рішення прийнято. Наступний. Про погодження проєкту рішення міської ради про внесення змін до положення про порядок надання згоди орендодавця на здійснення невід'ємних поліпшень за рахунок оренди. Будь ласка. На підставі розпорядження міського голови було створено комісію з питанням внесення змін до положення. Комісію було опрацьовано положення. Вирішено залишити додаток до рішення ті редакції, які минулого року на сесії розглядали. А зміни в зв'язку з змінами законодавстві вирішено положення перевести відповідно до законодавства. Якщо немає заперечень, то прошу за основу і в цілому. Хто за, проти, утримався. Дякую. Рішення прийнято. Будь ласка, про затвердження плану розвитку комунального підприємства НТК «Калинівський ринок». На ваш розгляд пропонується рішення, проєкт рішення про затвердження плану розвитку комунальних підприємств на 2015 рік. Є питання, зауваження, ми з наглядової ради на минулому тижні департаменту економіки трошки детальніше вивчили план розвитку і є пропозиція, спільно виробна пропозиція, про внести зміни. Зняти 239 тисяч з пункту 10, це реконструкція системи відеоспостереження сектору номер 3. І додати пункт 8, придбання спецавтомобілю для вивезених передипобутових відходів 100 тисяч гривень. Пункт 7, перезначення автомобіля ГАЗ, ми хочемо поміняти на автомобіль МАЗ, який в нас є на балансі нашого підприємства. Більшого об'єму буде, додати 40 тисяч. І на 99 тисяч пропозиція закупити палатки для використання наших домістей для... Ну, оновити той фонд. Оновити фонд, тому що дуже старі вони є. А взагалі палатки вже зробили інвентаризацію? Звичайно, зробили. Там... Що залишилося придатним усіх? Ну, приблизно до 400 палаток ми зараз, вже 250 палаток постірані, перешиті, ми провели в божий вигляд вже. До 400 палаток вже буде готових. Скільки більш-менш нормальна палатка, скільки їх вартість? Різні пропозиції, ну то, щоб був хороший корпус, ну сам каркас і матеріал, ну 2000 гривень трошки. Є дешевші пропозиції, але там питання з матеріалом як. Ну, я би хотів звернути увагу, що ми вже дешеві раз купили. Ці, що у нас. Звичайно, ми проведемо конкурс, виходить. Ну, не якісно. Були дорогі. Ні, якісні, ми говоримо про якісні. Дорогі не були. Скажіть, будь ласка, у вас тут є декілька об'єктів реконструкції системи відеоспостереження. Загальна вартість складає десь 2 мільйони. Ви будете проводити тендер? Звичайно, буде тендер. Єдине, що прошу все зняти, 239 тисяч зняти звідси, тому що ми вивчили і там ми, ну, кошти, вистачає коштів.
зняти куди взагалі зняти? Ні, перенести на цінку. Це з пункту 10-го, так? Так, з пункту 10-го, так. Так, будь ласка. Доброго дня ще раз. Ігор Володимирович, скажіть, будь ласка, пункт 15, виготовлення проекту кошторисної документації будівництва станції. Що це мається на увазі? Пропонується на торговому секторі номер 8, це гостьова стоянка, розмістити автостанцію. Для чого? Автостанцію для автобусів, які заїжджають зараз на інші автостанції, які зупиняються по Калинівському ринку, всіх зробити місце для стоянки. Я просто задаю це питання, тому що я прошу звернути увагу на проблеми з висадкою і посадкою пасажирів в тих маршрутах, які довозять пасажирів на Калинівський ринок. Там міські, так, звичайно. Там іноді висаджують напряму на вулиці і так далі, тому зверніть увагу, будь ласка. Ми якраз хочемо це питання приводити. Ми обговорювали це питання, значить, по фронту Калинівського ринку. По вулиці Калинівській, значить, буде тільки стоянка, зупинка автобусна, що вони причалюють, висаджують, загружають і їдуть далі. Відстою, ну, по-перше, міські маршрути не передбачають відстою для цього. Але всі ці автобуси, навіть якщо там якась технологічна в нього перерва, там, що йому потрібно там зробити, то на автостанцію. Для того, щоб там було. І було зауваження фінуправління, те, що ми, воно письмово викладено, а ми обговорювали на наглядовій раді. Розглядається питання, скажімо так, в який спосіб звести цю автостанцію, щоб не потратити кошти міського бюджету. Фактично, я звертаю увагу, що 99,8 – це є вартість проєкту, а все інше, якщо нам вдасться реалізувати, то буде забалано. Виникає питання. Ми обговорюємо, але ми в той же час затверджуємо і надаємо дозвіл Калинівському ринку витрачати кошти громади на це. Тому я би хотіла все-таки доповнити, так як враховуючи, що на сьогоднішній день обґрунтування не надійшло, розшифровочки цих витрат так само немає, я би хотіла все-таки цей пункт або потім доповнити, тому що кошти є, розрахунок є, відповідний фінансовий ресурс у них наявний. Тому... Я пропоную залишити 3 мільйони? Спробую ще раз. Почнуть вони все рівно з проєктно-кошторисної документації. Ніхто будувати одразу не буде. Якщо прийметься рішення, наприклад, що це буде як інвестиційний, все рівно кошторис треба робити. А що стосується автостанції, то це обов'язково треба робити. Беріть приклад з іншого ринку, який за свої кошти зробив автостанцію, зробили все, але туди заїжджали. Тому автостанція там потрібна, і я хочу сказати, що вона колись так і планувалася, років 10 назад, коли ще департамент ЖКГ пропонував саме на тому місці, щоб там була автостанція, для того, щоб приїжджали покупці, щоб вони мали куди автобуси заїжджати, забрати їх з проїжджої частини. Тому запустити сам процес потрібно, якщо ви приймете рішення, що буде інвестор, і або це запуститься тим інвестпроєктом, забрати завжди можна. А зараз, якщо ми зараз рішення не приймемо, потім знову треба, якщо потім будемо думати, знову публікація, знову чекати. В будь-якому випадку я би все-таки просила витрати здійснювати тільки за погодженням з фінуправлінням і так далі, тому що цю документацію кошторисну ніхто не бачив. Є наглядове, знову ж таки, є порядок. Ми говоримо про те, що тут фінуправління пропонує, я погоджуюсь з фінуправлінням, зробити проєкт, передбачити можливість влаштування нових торгових місць, визначити їхню, умовно кажучи, комерційну ціну і надходження, розглянути на наглядовій раді, на виконкому, прийняти рішення про... Ну, а зараз ми надаємо дозвіл витратити 3 мільйони гривень. Тут питання, ніхто не ставить під сумнів необхідності автостанції і роботи для мешканців Чернівців, які приїжджають на Калинівський ринок. Але якщо не визначена схема використання, тобто не кошторисна, то що? Тоді можна зробити так, щоб залишити, бо тут одночасно і виготовлена документація, і будівництво. Тоді просто можна зменшити суму. Тільки документацію. Можна зменшити суму, але все рівно цей пункт все рівно має... Пункт вилишається, але тільки витрати повинні бути на виготовлення тих документацій. Буде документація і розглянуться, і доповнення. Будь ласка, Олег.
Шановний член виконавчого комітету, шановний присутній, якщо ми лишаємо тільки на виготовлення проєктної документації, автостанція автоматом переходить на наступний рік. Ви самі розумієте, не можна так лишати. Тому є пропозиція, Ярослав Дінчич правильно сказав, лишити як, так, як воно є. Якщо ми знайдемо інвестора, це ж не важко буде внести зміни і цей пункт, допустимо, відмінити. Ви розумієте чи ні? Важче потім опять доганяти той потяг, який вже піде. Автостанцію треба робити. Дозвольте я ще пару слів. Значить, по розрахункам по всім, автостанція – це не є бізнес-проєкт, щоб ви себе знали. Це не є бізнес-проєкт. Це навпаки, щоб люди приходили до Калинівського ринку і там торгували. Якщо не будуть автобуси зупинятися на гостьовій стоянці, весь потік відвідувачів буде йти через Калинівський ринок. Автостанція, яка була на Калинівському ринку, вдоль вулиці, в свій час, була прибуткова на той момент і утримувала ще дві районні автостанції. Я думаю, що аргументів більше їй не потрібно. Але не може цей проєкт розглядати як інвестиційний. Дякую. А питання, якщо можна, чому 3 мільйони? А тому що, Ліві Флорі, ви ж знаєте, що суму можна визначити після того, як буде готовий проєкт. Як же нас можна сказати, яку суму? Ну, так от про що й мова? Чому 3, а не 7? І не 1. Резервуються просто гроші. Просто зарезервувати гроші і все, розумієте чи ні? Ніхто гроші. Так вони і так зробили, вони ж ніхто ж їх не забирає. Потім ще раз, от буде готовий проєкт, буде сума, нам ще раз публікація, ще раз йти, допустимо, на виконком, і вже зима. Добрий день. Будь ласка. Однечно, це виконавча комітету присутня. Значить, ми це теж питання дуже довго дискутували, в принципі, теж були такі самі застереження, як говорить Лілія Флорівна. Але прийшли ми все-таки до думки того, що треба це робити саме зараз. Тому що дуже короткий термін лишився до кінця року. Якщо ми не спіємо це діло просто довести до кінця, це дійсно перенесеться на слідучий рік. Це по-перше. І дуже багато рішається проблем саме, скажімо, по розрушці вулиці Калинівської. Це не тільки, скажімо, ті автобуси, які будуть приїжджати, а звільнити цю вулицю від постійних заторів. І друге, зрозумійте так, що зараз інвестори, які будуть придбати ці магазини, які там будуть збудовані, ніхто зараз не буде вкладати гроші в повітря в проєкт. Коли вони вже будуть хоч збудовані там вже на місці, тоді люди будуть готові заплатити за ці магазини гроші через опціон чи якось. Знову ж таки, стоп. Давайте так, не дивимося. Ми зараз розглядаємо питання. Ми говоримо про те, що робиться проєкт, ми потім визначаємося, але я бачу позицію керівництва ринку, що там вже ми виділяємо кошти, там вже будуть збудовані магазини. До зими, тобто до жовтня місяця, які будуть продаватися. Ну, так чому ми один одного? Якщо є чіткий план виділити 3 мільйони і збудувати за 2-3 місяці магазини і автостанцію, це одне. Якщо ми говоримо про те, що ми робимо інвестиційні якісь проекти чи розрахунки, це зовсім інше. Просто справа в тому, що ми за ці гроші повернемо за, ну, при продажі цих привабливих магазинів, ці гроші повернуться назад в бюджет. До ринку і відповідно до Калинівського ринку. Але, скажімо, запускати туди інвестора, як, наприклад, запустили в інших місцях, коли інвестор приходить і потім починає диктувати свої правила, один інвестор, це просто недоцінно. Бо ми теж розглядали різні варіанти. І цей варіант, коли нам запропонували, то у нас є дуже багато прикладів міста, коли заходить інвестор, обіцяє одно, а коли вже отримує всі права, він починає вже викручувати руки. Тому вирішили ділити. Площадка виділена на все місце. Так, місце виділяється. Я бачу, вже тоді прощаємо. Якщо ці кошти можна буде і перерозподілити, правильно сказано буде, і використати з прибутком. Тоді, якщо так, то була би пропозиція записати 15-му пункту виготовлення проєктно-кошторисної документації на будівництво автостанції та торгового павільйонів на майданчику. Якщо автостанція і торгові павільйони, то це одне. Ну, якщо саме автостанція, то це одне. Як у нас передбачено, люди можуть купити? От механізм. Були споруджені павільйони на 5-му секторі. Ми їх здаємо в оренду, ми їх не продаємо. Фактично зараз адміністрація Калинівського ринку, враховуючи вже схематичний план вже є, так? Згідно правил торгівлі на ринках, нічого не перешкоджає надавати нові місця. Положення в оренду чи продавати? Надавати дозвіл на самостійне зведення, тобто виділяти торгові місця. Виділяти торгові місця на конкурсі, тобто можна влаштовувати конкурси, люди будуть купувати.
купувати право оренди саме цього трудового місця. Це зрозуміло питання. Саме можна зробити на будівництво наш, власність комунальної власності, торгових павільйонів. Скажіть, будь ласка, ми можемо право оренди продавати, наприклад, не на 2 роки і 11 місяців, як ми часто там роздається, а, наприклад, на 49 років право оренди? Поки що ні. Просто нотаріально посвідчення. Нотаріально посвідчення. Дивіться, щоб ми розуміли, якщо ми хочемо продати, то це реально здати в довгострокову, це реально продати, якщо ми хочемо отримати нормально. Нормальна людина може взяти тільки тоді, коли він отримує на 49 років. Нотаріально посвідчено зробити на аукціоні, продати право оренди на 49 років і відповідно купиться цей автовокзал. Таким чином підтримую Андрій Іванович, це набагато безпечніший варіант, коли ринок побудує і він продасть, а ні, зайде хтось чужий, не ясно з якими методами, а може навпаки, щоб затягнути і не робити. Пам'ятаєте історію з будівництвом супермаркетом, як воно тоді було, що просто затягували спочатку, вже добудували Майдан, здали Майдан, а формаркет це було. Дубінське теж так само, не було Дубінське. Але в будь-якому випадку, я перепрошую, повинно бути обґрунтування. Повинен Калинівський ринок підготувати, скільки торгових павільйонів, скільки очікувань. На сьогоднішній день, Юра, зрозумійте, що ви на сьогоднішній день говорите, дайте нам 3 мільйони, ми щось побудуємо і щось продамо. Це не обґрунтування для прийняття рішення. Коли готувалося проєкт рішення, після цього ми сідали, це був предметом дискусії, наглядова рада, департамент економіки, прийшли до спільного бачення, що ми це можемо робити в проєкті рішення. Звучить це спільне бачення, тому що ми, я, наприклад, чую декілька бачень, декілька варіантів. І в нас відчутно, що це питання, воно сире. Давайте будемо йти крок за кроком. Давайте зробимо кошторисну документацію, нічого не зважаємо, зробити це швидше і готувати наперед на наступне засідання. От і все, воно сире. Ми вже тут чуємо як мінімум 5 варіантів. А потім скажуть, що схеми нові розпорядки. У мене пропозиція конкретно, щоб ми зняли всі проблеми і зняли дискусію. Прописати далі, так як сказала Лівія Флоріна, та торгових об'єктів рішення раз. Друге, до проєкту додати ще один пункт. Подивитися, коли у нас перший виконком в липні, і на перший виконком липня, або якимось окремо, ставимо так, до 15 липня, Калинівському ринку надати економічне обґрунтування будівництва автотранспорту. За цей час вони роблять проєктно-кошторисну документацію, роблять всі розрахунки, скільки там потрібно площ торгових для того, щоб окупився проєкт. Я думаю, що за цей місяць вони зможуть зробити це обґрунтування. Щоб ми не затягували час, а прописати... Це фактично інвестиційний проєкт для Калинівського ринку. Вкладаєте кошти в щось, якщо навіть він там має тривалий термін окупності, то тоді ви маєте якийсь зиск з того, що люди збільшуються потік покупців. Але це має бути обґрунтування. А ми щось побудуємо, чи здамо в довгострівалу, чи не в довгострівалу, чи пропадемо. До 15-го зробите обґрунтування? Так. Ну, в мене пропозиція така, щоб... Шановні колеги, ставлю пропозицію Кушніра Ярослава Денисовича. Тоді і сума міняється, так? Да? Ні, сума залишається. Це просто буде порушення. Якщо це обґрунтування буде 4 мільйони. Ми поміняємо тоді. Так для чого ми затверджуємо те, що ми не відчуваємо? Будь ласка. Значить, шановні членів нашого комітету, не прийшли ми з голими цифрами. Попереднє обґрунтування є, але це попереднє обґрунтування. Чому така сума і вийшла? Проєктант вже рахував. Це велика таємниця. А ні, чому цих обґрунтувань, враховуючи, що не мають нас? Тому що було дивно, якщо враховуючи, що було письмове зауваження фінуправління. Олексій Павлович, послухайте, я би сказав. Тому що це є попереднє обґрунтування. Це раз. По-друге, за це беруться гроші. Проєктанти. Розумієте чи ні? Гроші перерахувати не можна, тому що немає нічого ще. Є пропозиція Ярослава Дініша, давайте, будь ласка, так і зробимо. Я вважаю, що ця пропозиція зніме всі проблеми, ми за цей час... За цей час ми зробимо проєкт, будете обґрунтування, будь ласка. І розглянемо потім. Для чого? Для затвердження на засіданні нашого комітету. Дивіться... Як окремо? Ну, що? Дивіться, вони зробили, що ми з ним далі робимо? Якщо ми розглянули... Ви бачили попереднє обґрунтування?
я не бачив. Отак ніхто не бачив, ми маємо перевірити. Так, тому вони не можуть зробити обґрунтування, поки ми не дамо їм право. Руслан Денисович, членом виконкому хоча б на аркуші паперу можна було це написати. Враховуючи, що є письмове зауваження фінансового управління. Ще раз говорю, ми сьогодні маємо прийняти рішення за кота в мішку. Воно виглядає так, що якщо ми не приймемо зараз рішення, ми знову відтягуємо. Ми нічим не розуміємо. Я не можу зрозуміти, в чому проблема. Ми конкретно надаємо дозвіл на те, що люди починають розробляти проектно-кошторисну документацію. Нехай починають. За цей час все рівно ніхто не буде будувати і кошти будуть витрачатися тільки на проектні роботи. На першому виконкомі липня місяця. Що робити? Я запитав, зробите розрахунок державу? Якщо зробить, значить, тоді на перший виконком ми слухаємо економічне обґрунтування і у випадку, якщо потрібно відкоригувати ось це, що ми прийняли, розумієте, якщо попередні, воно все рівно може бути 2 мільйони 800 або 3 мільйони 200, тобто там не буде. Ярослав Ильич, процедура, якщо ми слухаємо, і воно нас влаштовує чи не влаштовує, а потребує коригування, це означає знову процедуру публікації про план розвитку Калинівського ринку, 20 днів і ми можемо коригувати. Справа в тому, що я поясню, в чому різниця. Якщо, наприклад, нам потрібно відкоригувати, у нас, наприклад, є 3 мільйони, треба буде 3 мільйони 200, то вони будують, роблять все, а ми спокійно процедуру не міняємо. Шановні колеги, є пропозиція, значить, будь ласка. Шановні колеги, ми що розглядаємо? Ми розглядаємо план розвитку. В плані розвитку, що повинно бути? Наше бачення. Для того, щоб ми дійшли до того, що тут є оцих 3 мільйони, які ми пропонуємо на організацію того всього, ми повинні надати їм можливість, щоб вони дали свої розрахунки і своє бачення. Ніякої помилки тут не буде, що ми сьогодні будемо дійсно розглядати в такому форматі, надаючи відповідне доручення, щоб вони протягом місяця... А якщо вийде 3,5? Нічого страшного, ми вправимо десь зміни. Правильно, стоп. Ми вкрадемо у них місяць роботи, то який у них сьогодні можна робити. Якщо сьогодні не приймемо. Хорошо, але поки не мали місяць роботи є ті. Значить, є, Ярослав Ильич, у мене є пропозиція. Приймаємо рішення про те, що ви подаєте через місяць уточнений план розвитку з урахуванням уже проекту і розрахунку. Ну, проект ми готуємо зараз, тому зараз треба прийняти рішення, нам ці кошти треба виділити, що ми... Ми приймаємо рішення на виділення проектної документації, але ви готуєте уточнення плану розвитку з урахуванням вартості проекту тої, яка буде передбачена. 2 мільйона, 3 мільйона, 7 мільйонів. Ну, проєктна кошторисна, щоб була, щоб її бачила вже наглядова рада, щоб бачили ми, тоді приймаємо. Можна раніше зробити проєкт. Скоріше здатися на дорогу. Розбудовуватися. Так, будь ласка. Виходить, якщо наглядова рада, у нас декілька разів говорили питання про розвитку. Я хочу вашій увазі просто нагадати, що сьогодні прикріплюватися до 3 мільйонів взагалі не вартує. Це є тендер. Це є тендер. Ви не забувайте, що буде проведений тендер. І приймаючи сьогодні це рішення, яке є, ми абсолютно нічого в принципі не порушуємо, ми тільки даємо можливість людям зайти в процес. Все рівно буде оголошений тендер і сума робіт буде та, яку запропонує. Може хтось 2 мільйони. Хтось може дати 2 мільйони, а хтось може дати 1,5 мільйони. Для того, щоб вони оголосили тендер, вони мають мати очікувану вартість закупівлі, Василь Іванович. Вони не можуть оголосити тендер, якщо проєктна кошторисна вийде 4, а у них план розвитку 3, вони ніякий тендер оголосити не зможуть взагалі. От тоді ми точно зірвемо процес будівництва автостанції. І ще, якщо можна, так? Все-таки ми зараз не розглядаємо тільки, що стосується автостанції. Я ще раз зверну увагу до Георгія Георгійовича. Розглядаємо. Правильно. У тебе вартість закупівлі яка? А яка, відповідно, ми думаємо. План розвитку підприємства. Якщо там буде 4 мільйони, то десь 7 мільйон треба взяти. Це, звичайно, теж має бути враховано. За рахунок чого буде збільшення витрат на цей мільйон. По-моєму, нормальна пропозиція. Через місяць розглянути уточнений план розвитку. І проєктну кошторисну, і обґрунтування, і новий план розвитку. Я не можу зрозуміти, чому ми не можемо зараз з добавкою, з торговими місцями і прописати ту мою пропозицію. Що воно міняється? Про тому, що ми, згідно законодавства, всі ми знаємо, Ліве Флори, ви теж знаєте, ми навіть маючи в
титулі 10 тисяч, ми проводимо тендер на 10 мільйонів. І це не, абсолютно не суперечить законодавству. Ми закладаємо кошти на те, щоб провести тендер, а після цього проводимо... Ми маємо 10 тисяч, що тендер проводить. Да. Це ж комунальне підприємство, якийсь живий механізм. Це на виконкомі, я вам покажу, ми ніколи не маємо повної, ну, в дуже рідкісних випадках маємо повну суму, коли ми проводимо тендер. А тут, якщо ми почнемо зараз щось відтягувати, ми дійсно вкрадаємо літні місця. Я пропоную, є конкретна пропозиція, додати торгові місця і визначити, що до 15 липня мають... Переславович, у нас сьогодні яке число? 9 червня. До 15 липня нам подають розрахунки, скільки часу проходить? Місяць. І починають будувати. В чому проблема? Чи хтось збирається будувати до того, як нам подають розрахунки? Дивіться, якщо ми передбачимо рішення виділити 99 тисяч, Передбачимо. І за умови, що ми до 15 числа, ми подаємо, зараз ми можемо оголосити очікуваний тендер. Якщо ми витримуємо умови, передбачаємо торгові місця. Ні, ви не можете очікувати. От тут варіант. Ви спочатку маєте отримати проєктну кошторисну і по ній, навіть якщо проєктна кошторисна. Після проведення експертизи. Ви можете мати 3 мільйони, кошторисна 3,5. Тендер ви можете оголошувати на 3,5, навіть не маючи повну суму. Але тендер оголошуєте вже маючи проєктну кошторисну документацію. Звичайно. Тому нам треба зараз виділити 100 тисяч на виділення проєктну кошторисну документацію, яку ми маємо передбачити торгові місця, які будуть потім продані з... До цього не заперечує. Нема питання. І паралельно готується проєктну кошторисну. Виділити 100 тисяч на проєктну документацію. За умови дотримання рішенням виконкому дозволити будівництво, так, щоб так прописати це можна. А скажіть, будь ласка, от реально, коли буде виготовлена технічна документація, якщо сьогодні приймається? До кінця наступного тижня. До кінця. А друге питання, а чого не можна на наступний виконком, який буде через 2 неділі, включити в порядок денний, оче якраз доповнення до цієї програми. І ви нам за тиждень буде проєктно-кошторисна документація, ви нам даєте техніко-економічне обґрунтування, і через 2 неділі на наступний виконком вертаємо. А 20 днів? А було вже опубліковано. Ці всі моменти були опубліковані, не обов'язково їх опубліковувати. Тим більше обговорення. Іде уточнення, бо члени виконкому підтримують включити. Питання до оцей 15-й пункт на наступний виконком при наявності документації і економічного обґрунтування. Експертиза. Ставимо голосування пропозиції Лівії Фози, що це перше визначається. Хто за? Проти? Утримуємося. Дякую. Рішення прийнято. Затвердження проєкту рішення в цілому, будь ласка. За? Проти? Утримуємося. Дякую. Рішення прийнято. Наступне. Про фінансово-господарську діяльність та печення цій міській. Шановний пане голово, шановні члени виконкому присутні, підприємство Чернівці міськліфт, основною функцією якого є безперебійна безпечна робота ліфтів за останні 3 роки, слід про це зауважити, справа все успішно. Сьогодні на технічному обслуговуванні підприємства знаходиться 687 ліфтів, в тому числі 605 одиниць. ЖЕБ 349 ліфтів, ОСБ 160, ЖПК 95 і інші. Ці цифри я навів з огляду на те, що на технічному обслуговуванні це не тільки в місті, а на території області. Комунальне підприємство «Чернівці міськліфт» за 5 місяців 2015 року виконано робіт на загальну суму 1 882 тисячі 600 гривень, в тому числі технічне обслуговування 1 722 200, капітальний ремонт 154 тисячі гривень, інші види робіт – це поточний ремонт, електровимірювальні роботи 5,5 тисячі гривень. Слід зауважити і про те, що в травні місці було виконано фактично по Шевченківському району
заміна блоку відео 177 1900. Це по Небесної сотні 19328, а другий під'їзд. Але в зв'язку з тим, що розрахунки не пройшли, звичайно, ми в об'ємі ці дві адреси не вписуємо. За результатами господарської діяльності підприємства прибуток за 5 місяців 2015 року складає 21 тисячу з половиною при прогнозі 8,7. Але говорити про те, що на підприємстві сьогодні немає проблем, або це буде не зовсім правильно. Якщо взяти останні 3 роки, ми бачимо позитивну тенденцію до того, що у нас збільшується обсяг. Ми розширюємо сферу додаткових послуг, але разом з тим є і негативна тенденція. В першу чергу це те, що сьогодні на підприємстві молодь, на яку ми покладали значні надії на те, що вони в майбутньому стануть професійними кадрами на заміну старших людей, на жаль, скидає підприємство. З грудня місяця минулого року по сьогоднішній день підприємство залишилося без 6 спеціалістів. Причина яка? Рівень заробітної плати, в першу чергу. Робота з центром зайнятості, інші види залучення людей до роботи в галузі, на жаль, позитивних результатів не дає. Для того, щоб підготувати спеціаліста ліфтовика, необхідно не менше 3-5 років. Сьогодні жоден навчальний вуз, який є на території України, на жаль, не готовить вузьких спеціалістів. І можна про це трактувати, що і на території України фактично галузь залишилася без спеціалізованого навчального закладу. І це, на мій погляд, як керівника підприємства, є найважливішою проблемою на сьогодні. Поряд з дебіторською заборгованістю, яка також має за останні 2 місяці тенденцію до росту. Основний постачальник наших послуг, це, верніше, постачальні кошти за послуги, це є наші ЖРЕПи. Поточна заборгованість традиційна 230-240 тисяч на місяць. Крім того, у нас почалася тенденція до росту заборгованості по ЖБК ОСББ. Та політика сьогодні по державі, яка спонукає до створення ОСББ і ЖБК, мене лякає дещо, тому що, скажімо, якщо з шефами у нас є гарні напрацювання, у нас є розуміння, об'єктивне розуміння причин, і ми знаходимо спільну мову для того, щоб час від часу один одного підтримувати, то загальна ситуація платоспроможності громадян в державі сьогодні при перемовинах з керівниками ОСББ ЖБК говорить про те, що в них просто реально відсутні кошти на оплату цих послуг. Так, заключені договори, проводиться певна претензійна робота, проводяться зустрічні акти звірок, але разом з тим ми за останні 3 місяці не доотримали навіть по зрахуванням, скажімо, минулого року 64 тисячі гривень. Це для нас маленька катастрофа. У нас відсутні обігові кошти, які дали би нам можливість більш оперативно вирішити ті нагальні питання, які стоять перед галузю в місті. Ми звернулися на адресу фінансового управління з проханням надати фінансову допомогу. Там кредиторська заборгованість перед «Карат-Ліфт-комплект» – це основний постачальник деталей для ліфтової галузі. І, скажімо, ті перемовини, які веде апарат управління підприємства з заводом «Карат-Ліфт-комплект», не дають оптимізму на те, що безоплатно, як раніше, могли відгружати певні деталі
або інші комплекти. Та фінансова допомога, яку ми просимо, дасть нам можливість освоїти ті кошти, які за останні 10 років, скажімо, відверто з бюджетів різних рівнів почали виділятися на ліфти. Це 5 мільйонів по Шевченківському району, біля мільйона по Першпильневому району. Але сьогодні на заміну, модернізацію чи капітальний ремонт без 100% проплати за деталі жоден постачальник на переговори не йде. То є велика проблема для нас. Можна запитати? Розумію. Будь ласка, Руслан Юрійович. Скажіть, будь ласка, значить, за 13-й рік ви отримали 3 тисячі гривень прибутку, за 14-й рік – 1 тисяча гривень прибутку. От ваша відповідь як керівника підприємства, який би прибуток міг бути у комунального підприємства, якби не функціонування і існування приватної структури ліфт-сервісу? Я так аналізую всю інформацію, яку ми з вами спілкувалися ще, коли я був податковий, аналізую ту інформацію, яка на сесіях висловлювалася. Мені здається, що свідомо керівництвом комунального підприємства були створені умови щодо відтоку частини заробітку на приватну структуру. Тепер ви констатуєте факт, що скрутна фінансова ситуація на підприємстві і просите виділити вам допомогу комунальному підприємству. Наступне питання. Одні і ті ж працівники, маючи повний робочий час на комунальному підприємстві, як вони могли працювати на приватній структурі і отримувати там також досить суттєві зарплати, відповідно, вони там мали виконувати досить сильний обсяг робіт. На одній з сесій ви надавали інформацію про те, що структури, подібні до вашої, з інших областей, якщо я не помиляюся, це мова йшлася за Івано-Франківськ, нові будинки, хто зводить, вони дають на обслуговування в тій структурі. Тому що вона у вас перебуває ціною, так? Ну, звичайно, тоді мене, чесно говорячи, це дуже сильно заділо, тому що ну, новий ліфт, він реально, по теорії, навіть ймовірності, не поламається. І виходить, що якщо ми на комунальне підприємство Чернівці міст ліфт звісимо усі старі ліфти, де треба виїжджати, постійно ремонтувати, то це буде і трохи несправедливо. Але чи ви розглядали питання заманити до себе? Тобто ціна обслуговування ліфта від його технічного стану. Новий ліфт більш, ну, скажімо, лояльні умови. А там, де вже ліфт потребує дійсно частих виїздів, щоб ви там вже брали дійсно той тариф, який ви берете. Але я б хотів все ж таки отримати відповідь на перше питання. І третім запитанням до вас буде, значить, в матеріалах доповіді, що ви надали нам, говориться про те, що задовільний стан. Ну, тобто, стан такий, який передбачає безпечність використання. Я пам'ятаю, що на сесії обговорювалося питання, що у вас є на руках висновки експертних організацій про те, що потребують ну, там, такі-то роботи для того, щоб безпечно було експлуатувати ці ліфти. Чи зроблені ті роботи? Якщо не зроблені, то що вам дає впевненість? Можливо, є інші дослідження, які спростували ті висновки. Я прошу так по черзі дайте відповідь, але ліфт-сервіс – саме цікаве питання. Ну, почнемо тоді саме цікаво. Дійсно, ліфт-сервіс і ну, функції ліфт-сервіса і функції Чернівці-міст ліфта, вони абсолютно не пересікаються. Чернівці, комунальне підприємство Чернівці-міст ліфт надає основну послугу – це технічне обслуговування ліфтів. Ліфт-сервіс таку послугу не надає, за окремим виключенням. Це об'єкт приватної структури під назвою «Чермуш», де дійсно керівник готельного комплексу свого часу відмовився від послуг по технічному обслуговуванню від комунального підприємства і перейшов туди. Всі інші, в тому числі і ці зазначені підприємці, які я їх називаю зальотні, які здійснюють монтаж, наладку, а потім все рівно передають на технічне обслуговування комунального підприємства Чернівці міські. І ви розумієте, яка якість того виду робіт, в тому числі і монтажу, і пусконаладки ми сьогодні маємо.
і адресу Пожарська 18, де вони здійснювали такі види робіт, а потім все це падає на плечі комунального підприємства, на плечі тих людей. Крім того, так, ті самі люди, спеціалісти, які працюють в комунальному підприємстві, вони відповідно до наказу мого як керівника підприємства в вільний від роботи час здійснювали монтажні і пусконалагоджувальні роботи тільки у травні місяці 2014 року. Чому? Тому що раніше, відповідно до дозволу, який ми отримали від експертно-технічного центру гірфорнагляду, ми такі види робіт виконувати не мали права. А після отримання нового дозволу на такі види робіт ми маємо право. Ці види робіт проводять спеціалісти, бо інших людей просто в місті немає. І сьогодні краще для міста, для мешканців міста, щоб ці одні руки робили монтаж і ці самі руки потім обслуговували ті самі ліфти. Бо прикрий приклад з паном Дзунзою, який сьогодні, не сплачуючи податки в місцевий бюджет, працює на території області і здійснює неякісний монтаж. Сьогодні говорить сам за себе. Це по цьому питанню. Які я бачу, скажімо, перспективи по монтажу? На жаль, ще раз кажу, сьогодні ми готові і в нас є люди, які можуть здійснювати монтажні роботи. Але для того, щоб здійснювати монтаж, я вимушений закупити ліфт. Середня вартість, скажімо, ліфта 440-450 тисяч, ну, в залежності від вантажу підйомності, від поверховості, від швидкості руху. Це ті кошти, які сьогодні, і ліфт мені сьогодні, в залежності від того, що є реальна кредиторська заборгованість більше півмільйона гривень, сьогодні мені той ліфт ніхто не відгрузить і не віддасть. Ми сьогодні з апаратом управління розробляємо варіанти не по заміні, а те, що сьогодні по Шевченківському району маємо 5 мільйонів саме на заміну ліфтів, бо там 17 одиниць сьогодні ліфтів, які треба зупинити, і вони не мають права на експлуатацію. Ми сьогодні на заміну ліфтів ці 5 мільйонів не будемо викидати, бо це не раціонально. Сьогодні треба робити модернізацію, капітальний ремонт і розширювати сферу діяльності цього ліфта. Можна запитання? Ви говорите, що дзензи якийсь там робить на лавку, приймаєте ви, що вони неякісно роблять. Ваші спеціалісти повинні прийняти даний об'єкт, так, да? Так. І дати на усунення тих недоліків, які ви говорите неякісні. Тобто ви винуваті в даній ситуації? Це робиться, але ви знаєте, які є іноді штучні моменти тиску на підприємство для того, щоб Які? Це цікаво. Ну, тут фактично всі, хто вас наймає на роботу, так? От є, хто на от є тиск, який можна зробити. Тискар. Взагалі, дуже добра ваша позиція відносно СББ. От політика така в Україні. На жрепи, виходить, надавили, да. Типу, спілкуватися. Я знаю, що всі схвально відносяться до СББ, для того, щоб вони створювалися. Проблеми не так, мабуть. Політика дивна, тому що сьогодні йде заборгованість по розрахунках. Тільки в чому? Ну, це робота має бути ваша. У вас, у всякому випадку, по вашому переліку дебіторів, я бачу, що ОСББ зменшують заборговання. За останні, ну... Я розумію, що це, перехідна, правильно, так, за попередній місяць. Ну, ОСББ в 13-му році вам винні були 61 тисячу, в 14-му 40. 8,5 станом на перше, 15-40. В чому проблема? Вже за останні 2 місяці на за останні 3 роки динаміка позитивна. Ну, погана робота, я скажу відверто ваших, ну не знаю, хто підлеглих, які погано працюють з ОСББ, тому що ОСББ це там, ну, люди, такі як ми тут всі зібралися, і ми колегами вирішимо питання. І нема питань ні по мусору, я думаю, і всім остальним, водопостачання і так далі. Тут має бути робота, правильно? Якщо
є питання про вживання. Так, які послуги? Будь ласка, голова говорить. Питання є, він впливає на це все. Так, ми будемо збирати знову, запросимо вас, щоб ви зберігали. Голова там була. Ви вже з останнім місяцем. Ні, район перебили. Так які послуги надає ліфт-сервіс? Ліфт-сервіс виключно по монтажу. Скажіть, будь ласка, як це так виходить, що вони можуть надавати ці послуги? Вашими руками. Вашими руками. Ви цього зробити не можете. Ми не маємо коштів на обладнання ліфта. Тобто, за спочатку структуру, яка заробила гроші, які не заробило ще нічого. Які не заробило комунальне підприємство. І після цього далі все далі і далі і далі. А що не можна, наприклад, йде нова забудова. В новій забудові що не можна, це що? Обов'язково, що це ви маєте закуповувати ліфт, той, який встановлюєте? На превеликий жаль, ми ведемо такі переговори. Ні, ну, хвилинку, з забудовниками. Дивіться, скажіть, будь ласка, коли ви мали зустріч, коли ви чи просили департамент, чи міського голову зустрітися з нашими забудовниками, які будують нові будинки, які купують ці ліфти, тобто вони самі купують. Самі купують. Коли ви ініціювали таку зустріч, сказати, люди, допоможіть комунальному підприємству, найміть нас, щоб ми змонтували вам якісно ліфти, щоб потім їх обслуговували. Ну, це питання піднімається, але доведусь від... Твердить мої слова. Але разом з тим сьогодні, на жаль, забудовники далеко не хочуть займатися придбанням ліфта. Наведіть конкретно. Ми говорили, до речі, з ПК-76 звертався до мене в вирішення питання по місту Вишгород і по карантинному комплекс-сервісу. Але, на превеликий жаль, сьогодні, я кажу, відгрузка ні деталей, ні, тим паче, комплексного ліфта не відбудеться до тих пір, поки ми не бачимо. Але, де ти, ну, і на яких об'єктах, з якими забудовниками піднімалися ці питання, які відмовилися в зв'язку з тим, що підприємство не спроможно самостійно купити ліфт? Знову ми з забудовниками сьогодні, в цьому році ми не зустрічалися. А в минулому? Минулому я не готовий сказати. Ну, так виходить, щоб перед вами поставили задачу, і вона зупинилася на департаменті ЖКГ. От керівник комунального підприємства, розуміти, як постав... Ми цю задачу будемо виконувати в цьому році. Немає питань. Тіпа, ще їм можна дати перелік організації, які будують... Та всі все можуть. Просто було бажання. Я бажання не бачу. І з тим самим підійти до вас, сказати, допоможіть нам, щоб ми монтували. Ні, немає. Скажіть, будь ласка, а хто взагалі був? Це тиск для підтримки комунального питання. То, що ви говорите тиск, да? Що вас тиснуть. Ви знаєте, що ви сказали? Це вже, ну, і по-прокурорськи, це вже кримінальна справа. Тому що ви вже наносите збитки міській громаді. Тому що той тиск, який вчинили на вас, а завтра кошти будуть видаватися з міського бюджету на ремонт. Тут вже можна розцінити за всі. Керівник вже попросив. Реально ви звинуватили когось тут за столом, щоб на вас тиснули приймати неякісно змонтовані ліфти, які потім мучитися і обслуговувати. І які потім виділяємо з міського бюджету кошти для того, щоб ремонтувати за якусь там можливість. А взагалі, хто був ідейним вдохновителем цей афери ліфт-сервісу? От хто придумав його? Сказати, бо ліфт-сервіс існує ще це раз. По-друге, ви ж розумієте, що тут приватна структура і комунальне підприємство. Якщо поставити на одну площину по, скажімо, ціновій політиці, якщо ви дешевше, то ви ж розумієте, що я не конкурент. Чому? Будь ласка. Що заважає, чесно, вам формувати ціну конкурентну з приватною структурою? В приватній структурі треба основні засоби знайти, придбати, заробити і так далі. Ваша система оподаткування дуже сильно вас робить. Я не можу зрозуміти. Можливо, тут питання в неефективності управління цим підприємством. Це вже інша ситуація. Будь ласка, Микола. Шановний член виконкому, зрозуміло, що потрібно детально ще раз серйозно проаналізувати роботу
цього підприємства і, мабуть, цього господарства. Але я закликаю вас все-таки не приставати на ідею створювати монополіста в Чернівцях. Чим більше надавачів послуг, тим більше конкуренції, тим більше краща якість. Це вам скажуть закони, кажуть ті, хто займається економікою. Я думаю, що це однозначно. Прошу вас не створювати єдиного монополіста. Може, ви тиснете на начальника комунального? Ви праві, цього не здовження. Тут питання в тому, що саме загвоздка в тому, що одні монтують, а ми починаємо знову. От в даному питанні ви повинні ставити чітко. Якщо я змонтував, то прийміть його якісну продукту, для того, щоб після цього не було у вас питань. Тому що кошти то з бюджету міста йдуть на ремонт, правильно? Ну от про це говориться. Тому, а то, що ви обслуговуєте, це хорошо, бо надходження йдуть. Як там обслуговування? Так, будь ласка. Значить, розпорядження міського голови створеної комісії було розглянуто фінансово-господарську діяльність підприємства за 13-14, перший квартал 15-го років. Керівник підприємства призначений на посаду в жовтні 13-го року. За цей період, як відзначила комісія, після здійснення перевірки фінансово-господарської діяльності підприємства, є позитивна динаміка в роботі цього підприємства. Коротко, на 1.01.13 року дебіторська заборгованість була 1,4 мільйона, на сьогодні 927 тисяч. На кредиторська заборгованість на 1.01 була 865 тисяч, сьогодні вона 289 тисяч. 289 тисяч складається із трьох підприємств. Перше підприємство – це теплокомуненерго 14 тисяч, і друге підприємство, де вони придбали матеріали, також 14 тисяч. Решту – це 28 тисяч. Решту – 260 тисяч, це, як доповідав керівник підприємства, перед карателіфтом за заборгованість ще за 12 рік. Хочу зазначити, що підприємство співпрацює в придбанні комплектуючих матеріалів, в основному з карателіфтом, яке утримує ринок на Україні 85-88%. Це фірма з Києва. І ще одне підприємство, це підприємство, яке знаходиться в Білорусі, тому що на Україні не випускають на сьогодні підприємства, які виробляють двигуни, електродвижки і ще деякі запчастини, комплектуючи по ліфтах. Позитивна динаміка з цього питання є. Окрім зазначеного, є позитивна динаміка, значить, цим підприємством в розширенні ринку послуг. На сьогодні, як зазначено в інформаційній довідці, 57% обслуговування ліфтів – комунальна власність. Решту 43% – це відомчивий житловий фонд. Я з вами згідний в тому, з тими зауваженнями, які були, що підприємству необхідно на упередження сьогодні працювати з забудовниками, які ведуть багатоповерхову забудову, не чекати здачі, можливо, цих будинків, а з початком будівництва треба вже працювати. Як з забудовником, це перше, і друге. Ну, я не знаю сьогодні випадків, де сьогодні забудовник за свої кошти робить чи веде будівництво. В основному це збираються мешканці, юридичні і фізичні особи. Тобто треба вже працювати з ними для здешевлення будівництва. Я готовий зробити. Це все чудово, тільки півтора року за останнє, що ми вияснили, ніхто цього навіть не робив, навіть не кивнувся в цьому плані. Ви хорошо говорите, розказуєте цифри. За 13 рік підприємство додатково взяло на обслуговування 36 ліфтів, за 14 рік додатково взяло 22 ліфти. Хай вони візьмуть 10 всього-навсього. Ви назвали цифри, які цікавлять кожного підприємця, кожного економіста. 13 рік прибуток 2000, 3. Чи 3, 14-й – 1. Все. Це для мене основні показники. Більше мене не цікавить, що там внутрі крутиться. Дебіторка, кредиторка, ремонти, кількість об'єктів. Поставте запитання. Скажіть, будь ласка, а ще далі ваш головний бухгалтер веде і ліфт-сервіс, і Чернівці ліфт? Так.
Ну, розумієте, ну якщо один головний бухгалтер, який, ну, я взагалі, чесно говорячи, я думаю, що до цього часу вже щось поправилось. Я взагалі вважаю злочином існування при комунальному підприємстві, де в основному працівники працюють у приватній структурі, свідомо чи підсвідомо вони будуть робити все, щоб прибутки залишалися в приватній структурі. І ми тут говоримо про те, що ми розвиваємо комунальне ліфтове господарство. І дайте вам гроші, допомога. Я розумію, що завтра ліфтове господарство може зупинитися. Чому це так? Давайте розбиратися. Дай Бог аварії ще, не дай Боже, то що не дай Боже. Є випадки в інших містах. Це саме страшне. На якості діяльності, ви бачили перевірка, на якості діяльності бухгалтерського обліку мого головного бухгалтера. А на якості прийняття управлінських рішень. Те, що в бухгалтерському обліку все може бути нормально, грати, співати, що Кру може знайти, тут нам написано, що там вже по 35 гривень ви віддаєте інформацію, з кого там зняли, з кого не надали. Ну по 35. Ну є, Олексій Миколаївич правильно говорить, є комунальне підприємство, є позиція громадської ради. Да, що не треба монополіста. А навіщо нам монополіст, який заробляє 1000 гривень на рік? Маючи оборот 3,5 мільйона чи 4, заробляє 1000 гривень. Давайте розбиваємо підприємство на три частини, оголошуємо конкурс, на передаємо в оренду, продаємо і все решті. Буде у нас 4 фірми, які обслуговують ліфти, приватні. І ми не будемо витрачати час на те, щоб займатися цим комунальним підприємством. За 1000 гривень з 3,5 мільйона гривень оборот. Причому проблем, дайте фіндопомогу, люди тікають, все тікають. Я за те, шановні колеги, в мене є пропозиція зняти на довивчення на місяць, вивчити. Я створю робочу групу з фахівців із членів громадської ради, які виявили бажання відпрацювати, продивитися просто взагалі логіку існування цього підприємства і що можна зробити для того, щоб воно вийшло на якісно інший рівень. Або не вийшло. Якщо нема зауважень, прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Наступне. Про затвердження акта приймання передавання в комунальну власність житлового будинку номер 3Д по вулиці Кишинівській з передачею на баланс об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Захисник 2010». 60-квартирний будинок, є документи, є довідки інформації від ОСББ «Захисник 2010», що вони отримують цей будинок. Якщо немає зауважень, заперечень, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Про зняття будинків з балансу житлового фонду комунальної власності територіальної громади Чернівців. Значить, цього будинків пропонується 4. Один будинок одноквартирний, який сьогодні на балансі, жреб номер 6. Три будинка, двоквартирні. Садора, жреб номер 9 і жреб номер 6. Дякую. Шановні колеги, зауваження, пропозиції, якщо нема, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Микола Кирович, у вас є ж там комісія з питань ЖКХ? У мене прохання до Сергія Миколаївича, разом з підкомісією громадської ради по питанню ЖКХ вивчити ситуацію по інших містах. Це все чудово, що у нас на 3 мільярда майна в житловому фонді, але фактично воно нам не належить. Це все квартири приватизовані в основному, і ми, ну, це міфічний якийсь баланс, за який ніби воно наше, а ніби то і не наше. Тобто, чи треба прискорити роботу про передачі невеликих будівель, по створенню ОСББ, що робиться в інших містах і які заходи треба кроки робити? Ну, тут, Олексій Павлович, якщо дозволити, треба ще буде нам врахувати, враховуючи, що ми заходимо в таку еру кредитних відносин з різними... Там і законодавство змінилося. Тут нам треба прорахувати, як це вплине на кредитний якийсь баланс, наші показники кредитоспроможності. Ну, я думаю, що вони ж теж розуміють, що ми не застанемо. Я розумію. Ну, це в тому числі вивчити. Будь ласка, про розподіл бюджетних коштів на конкурс соціальних проєктів. Питання про розподіл бюджетних коштів на конкурс соціальних проєктів. В кінці квітня відбулася конкурсна комісія, яка розглянула всі заявки громадської організації, які подалися на конкурс, і одноголосно прийняла рішення щодо тих організацій, які отримують кошти. Рішення перед вами роздано. Якщо є конкретні запитання, будь ласка. А надайте, будь ласка, інформацію по пункту 1.3. Вона цікаво звучить, просто назва, так? Європейському місту європейський транспорт. 4 тисячі гривень. Ми можемо якось практично використати цей, тому
проєкт соціальний? Ну, це громадська організація проводить заходи щодо популяризації велоруху вже не один рік, і вони на зборній площі будуть проводити... Тобто європейський транспорт – це велорух, так? Так, так. Це велосипеди. Ну, ми, конкурсна комісія, вважала, що це доволі актуальне питання, яке треба популяризувати в Чернівцях, і тому було прийнято рішення надати незначну суму коштів. Ну, 4 тисячі гривень. Так, громадська організація, того, щоб провести, це буде... Скажіть, будь ласка, у нас подавався на проєкт цей... Хто-то у нас возив? Самарітяни, так, возив? Є, самарітяни, є. Шановні колеги, якщо немає зауважень, пропозицій, прошу проєкт рішення за основу в цілому. За, проти, утримався, дякую, рішення прийнято. Про нагородження почесною відзнакою Чернівецької міської ради медаллю на славу чернівців. Пропозиції роздані, шановні колеги, якщо немає зауважень. Та немає, я не до людини не маю нічого, але хоча б якусь промову характеристику. Да? А довідок, що немає? Не бачу. Візуально рішення. Професор, так, да, ну супер, та немає. Ну, він заслуговує. По характеристиці є членом виконкому. Для того, щоб хоча б мати довідку якусь. Але прошу доповнити пункт. Доповнити до нагороджених кандидатур прізвища Круглецького Ніна Діонісівна, Дорочевська Анатолія Михайловича. Це в наступний проект рішення. Ні, це цей, це додаток. То побережний. Дорочевський, що це третій? 10-11. Ні, так ми зараз 10-й дивимося. Медаль на славу чернівців. Так? Правильно. Там є доповнення? А поясніть, а що дві? А, там по смерті. Там по смерті було нагороджене по воїнам, які це розповідали. Ну так давайте ми тоді 10-те проголосуємо, пропонуємо до 11. Ну, є пропозиція доповнити, ну нема довідок, то що треба довідки роздавати членам виконкому. Так, хто не знає, то... Шановні колеги, заперечення. Якщо немає, прошу проєкт рішення номер 10 з додатком. Хто знає, проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Проєкт рішення номер 11 про нагородження почесною відзнакою Чернівецької міської ради медаллю на славу чернівців посмертно. Будь ласка. Ну, значить, там за поданням було за поданням конкурсної громадської організації, вони запропонували відзначити воїнів, які загинули в АТО, відзнакою на славу чернівців, там 17 чоловік, і потім вони внесли доповнення, ще відзначити побережника Сергія Анатольовича. Шановні колеги, якщо немає заперечень? Немає заперечень, є тільки небесні сотні, то вони ж не нагороджували. Та їм герої України. Ну, герої, почекайте, герої України – це дуже добре. Ми повинні місцеве щось нагородити. Ну, герої України. Всі герої України рахують, ці, що загинули, то у нас Олексій Миколаївич, тут є інше питання. У нас є певний перелік нагород, які є розпорядження міської ради, міського голови, починаючи від там подяки, закінчуючи найвищою нагородою, це почесний громадянин міста. І Щербанюк, і Аксенин – почесний громадянин міста. Тобто ми, виходить, нагородили їх більш вищою відзнакою. Шановні колеги, якщо немає заперечень, прошу про... Ви сказали за побереження. Він додаток. Це як додаток. Доповнення. Шановні колеги, громадська організація пропустила його, тому доповнення. Шановні колеги, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Про план роботи виконавчого комітету Чернівецької міської ради на друге півріччя 2015 року. Якщо немає зауважень, пропозицій, прошу проєкт рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти, утримався. Дякую. Рішення прийнято. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради про затвердження титульного списку будівництва об'єктів житла у сфері ДМВК на 15-й рік. Є зауваження фінансового управління? Будь ласка, Лівія Плоді. Є пропозиція, щоб департамент містобудівного написав нам свою пропозицію, ми вносимо на сесію, вносимо зміни. Тому що це об'єкти будівництва, реставрація, вони затверджуються, ці зміни, тільки сесійно. Ми сесійно при затвердженні бюджету розподілили бюджет розвитку по об'єктно, будівництво, реставрацію, і тому нема питань. Я думаю, на червень пропозиції. Так ми приймаємо це рішення чи ні?
Рішення приймаємо, іменно по вулиці Лук'янка Тіна вже не приймаємо. А є ще тут доповнення, якщо можна зробити? Значить, ще по музичній школі номер 1 там виникне додаткові роботи по даку. Зробити просто фасади без даку. Дефектно. І по Щербанюка 4, там також було передбачено за велика кількість коштів попередніх року. Кошторис, то за ці заповнені кошти можна зробити ще самовозмір і фасад. Шановні колеги, хто задав? Є запитання? Да, будь ласка. Скажіть, будь ласка, ми перше питання, яке я доповідав, прийняли рішення про проведення енергоаудитів по об'єктах, де ми капітальні ремонти. Тут по переліку, ну я так розумію, то що синеньке виділено, це доповнення, так? Капітальні ремонти в основному тут фасадів, так? У мене запитання до вас. Чи будуть передбачатися іменно якісь утеплення, чи ми просто робимо капітальний ремонт фасаду, потім вже будемо наступним разом розглядати питання енергозбереження? Енергоаудити тільки передбачено сам. Встановлення вікон вже більш енергозберігаючих. Я не за енергоаудит, як радіоенергоаудит. От капітальний ремонт фасаду. Що це передбачається? Чи це просто ми штукатурку оновлюємо? Штукатурку оновлюємо. Тоді запитання. Якщо ми тратимо кошти, чи не доцільніше було би зробити меншу кількість об'єктів, але вже фасаду утеплити? Це цінна забудова, ми не можемо утеплювати фасад. Вони ці всі об'єкти практично школи знаходяться в центральній сервісі України. Це Боженька, це шкільна, це Шептицько і так далі. Це історична забудова. І робити там утеплення, і цю всю лепку знімати, для того, щоб робити утеплення, це не доцільно. Там інший шлях, там зсередини зазвичай утеплюється. Ото по окремим проєктам. Шановні колеги, якщо немає зауваг, прошу додати проєкт рішення цього. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення прийнято. Про реєстрацію громадського формування захорони громадського порядку Скеля. Було зареєстровано. Якщо немає зауважень. Немає. Документи, пропонуючи зареєструвати громадське формування з охорони громадського Маковської. Перевірені документи відповідають джунглям законодавства. Немає, скажімо так, ніяких підстав для відмови. Шановні колеги, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення прийнято. Про спрямування коштів цільового фонду соціально-економічного розвитку міста на 15-й рік. Є пропозиція підтримати наших спортсменів. Двоє осіб, їм надати підтримку в сумі вигляді матеріальної допомоги в сумі 2500. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, це частково їм видатки на відрядження. Пропоновлення приміщень на балансі житлового фонду. Якщо немає зауважень, прошу проєкт рішення за основу і цілого. Хто за, проти, утримався, дякую. Рішення прийнято. Про видачу актерів на житлову площу, виключення квартир з числа